права не обмежені податкові. І ми не можемо сказати, що в нас, і ви це знаєте прекрасно, що в нас всі ці гроші пішли до бюджету. Знаєте? Знаєте. Тобто у нас право комусь не давати свої кошти. І я б дуже хотіла, ну, щоб оці... Давайте, я згоден з вами. Особливо, дуже добре. Давайте зараз прорахуємо, от пенсійно, цей закон. Давайте не пенсійно прорахуємо. Що ж прийняли? І яку шкоду не прийняли? Давайте прорахуємо. І скільки людей у нас ще не прийняли на закриття? Кого ще не приймає податково? Бо вони вже не міг вичерпати. Давайте ще раз. У нас тут залишилися виборчі компанії раз на 3-4 дні. Субота мовчання, танці, співи. Давайте, я згоден з вами, що сьогодні, на жаль, і та економічна структура, яка є у нас, вона фактично є як, знаєте, послідовність. Так, ага, ми там побачили, тепер ми думаємо. А чому ми побачили тоді, коли дійсно розглядається питання того чи іншого направлення розвитку міста? Ми надали сьогодні землю, тепер думаємо, надали. А навіщо ми її надали? Чи це буде для міста, чи тільки для одної людини? Давайте тоді якраз і знайдемо порозуміння цього, щоб це було і для міста, і для того, щоб це розуміли і підприємці, чи і самий же бюджетний кодекс, який сьогодні розглядається. Що буде мати в душі? Ми хотіли вас підтримувати усі. Ми ж до цього не зібралися, не для того, щоб стояти. Я ще раз підтримую вас, ми подивимося. Я вже сказав, що у нас буде, коли будемо приймати регламент, повністю будемо приймати структуру управління. Я, повірте мені, за цей час вже знаю, де треба поправити в один бік, а ту частину, яку, навіть про те, що ви кажете, я не можу сьогодні погодитися з тим, що управління економіки інвестицій сьогодні приніс 3 копійки, та чому не приніс 300 мільйонів? Чому не дав сьогодні далі цифри, що від того відбудеться і так далі? Я згоден. Давайте. І ще допомога не можна, бо це так, що вже після виборів новий склад буде міської ради, і кажуть, ви будете вже вибудовуватися, будуть у нас вже правила, як то кажуть, гри. Тобто, як сім'я вона збирається, створюється, і чоловік жінка вибудовують свої правила. І вони з самого початку, як ці правила пропишуть, так вони будуть жити при цьому житті. Якщо вони прописали, потім дуже часто зараз чуємо з телебачення, дуже прикі такі слова і дуже боляче. Коли нам кажуть, малий бізнес нас не цікавить, це дуже боляче чути. Тому коли прийде вже новий склад, що в самому початку відбудовувалися такі відносини, що це потрібно відноситися з повагою до малого бізнесу. І ті, що пропозиції, що про малий бізнес виносить, потрібно їх обраховувати, обліковувати, вивчати і тому інше, а не просто їх так, скажімо, до них відноситися ніяк. І тоді більш-менш вже нас відбудуються правильні відносини. Нам дуже хотілося, щоб це ви нашу пропозицію підтримували. Ви казали, що ми навчаємо, недостатньо навчаємо, люди дуже багато потребують навчання. Ми хотіли, щоб нам на телебаченні було виділено так година чи так тиждень, щоб ми давали час. І ми навчали, тут подавали інформацію, щоб не приходилося нам збирати Майдан, а на Майдані нам розповідати про те, що сьогодні є ця програма буде започаткована за рахунок бюджету, підприємство МАР. Я думаю, що це загальна справа, і тому ви платите податки. Приємство це комунальне, платити податки. Ну, наприклад, останній час, я просто розумію, чому міти такі відбувши, яким болючим моментом у нас в Миколаєві. Ми проводили дуже організовані, нам жодного зуваження не робили. Ви чули від мене десь? Ну, ми просто в пресі багато читаємо. Про що? Що я до вас десь... Ні, але я тут дуже багато навчила. І це негатив внести. Саме вибір, що сьогодні в нас негатив між лікарями, вчителями, пенсіонерами відношення до малого бізнесу. Але бізнес сьогодні скільки робить для міста? Давайте, ви сьогодні самі кажете, 30%. І сьогодні не є. А в принципі кажуть, що я надала 30%. Це неправда. Вона написана. Ще скільки дають на рівні? Але ви ще випрошаєте. Підприємці працюють сьогодні на благодійні. Вот, кстати, интереснее снимать. Продолжай. И на малом бизнесе у нас, и в
послуги, і транспортні перевезення, і забезпечення сільської місцевості. Головну мобільність, якщо ви відтуди підете, держава спробувати буде це вирішувати? Ні. Тому тільки поєднання нашої сусідів дасть можливість нам розвиватися як самим, так і економічно. Відносно до їх відвідування буде відносно дуже великі повноваження. Давайте я
не заперечую, ми з вами ще правила гри, які ви будете пропонувати, вони будуть слушними і для вас, і для влади. Ми будемо знаходити в тому консенсус чи правила. Нас несколько дней до этой предвыборной кампании. Самое трудное, здесь, наверное, в России предприниматели устав. Потому что с этими выборами завязаны и налоговый кодекс, мы все ожидаем, когда это все решится. Так что я хотел бы пожелать вам, нам всех, чтобы выборы, которые сейчас будут, состоялись нормально, честно, чтобы наш ура будет нормально, это понимаете, сколько не могут будет легче работать. Если будет легче работать вам, может быть, будет легче нам. Я просил бы вас, первую сессию, чтобы прямо первым номером вопроса поставить развитие предпринимательства в городе Николаеве. Наверное, вы поставили важно, потому что действительно, если 33% городского бюджета наполняет малый бизнес, это небольшие заводы, а они здесь маленькие, то, наверное, самый главный вопрос стоит. Ну, я думаю, первая сессия, она будет гарантийна, будем просто готовить уже питание на другую сессию и готовы тоді створити комісію, щоб це було із тих, хто вам підписав угоди, щоб це були ваші представники, щоб були наші економісти, в тому числі я вдячний за те, що ви кажете, фінансисти сіли і написали дійсно конституцію взаємодії малого середнього бізнесу з владою місцевою. Я вважаю, що це можливо зробити для того, щоб дійсно відчували себе захищеними. А ті вже подальші дії необхідні вірити вже нас. Тоді будемо звертатися і на рівень народних депутатів, кабінету міністра, повірте, шляхи ці ми дійсно повинні і спокій місті. Закінчуємо.